Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми приїхали запускати наш проект Кінзе 3000, який керується Rate Control модулем Driven на два продукти. Зараз будемо заливати воду. Ось я взяв собі штуцера, підключив манометри, щоб їх видно було. Перевірили, чи в шайбі на місці, все. Будемо зараз заливати воду, дивитися, як воно це все працює. Нашими єтерами. RGT-60 у нас 100 літрів. Ось я вибираю перший, другий продукт. Ось як це у нас картина задні, ця все відбувається. Два манометри у нас показують тиск. Ось така у нас картина, тобто видно. У нас там вже було відео, я розказував. Ось ці два крани ми позначили синім кольором. Це КАЗ, тобто другий продукт. Саме маркер редукційних клапана. Ось така ситуація. Це ми перекриваємо передній ряд. Так, як воно все ліє, виходить. На фільтра тонкої групи так само тут. Синя мітка позначена, тут синя мітка. Заправочні теж пофарбували. Господарські самі, щоб відрізняти. Ось. Ітон. Це наш єд. Тобто він до землі, в принципі. Під тиском. Тут у нас він під кумом. Перевіримо, що все діло. Так, ось задній ряд. Так, у нас тут врахована форсунка під РКД. Тут під КАЗ. Коли ви перекрили передній ряд, нам доведеться перекриваю, ставити більші шайби на вилив, так як ми ділимо поток. Трішки ще не ділимо, множимо на два, і в нас вже шайбами обмежується. Ось зараз поставимо шайби, пробуємо, тут ми підкинемо, в принципі. Агрегат, бочечки. Так, поставили задні сині шайби. Тобто, якщо сіють восьмірятки, то ті самі норми. Треба лити, ставити більшу шайбу. Тобто, і що у нас? Маємо в ротометрах. Шарики ведуть себе так.
нас така справа. Ось манометр на перший продукт, манометр на другий продукт. Вивели клієнти під цей вакуум на висів. Ось такі пироги. Подписывайтесь на наш канал.